Так. Русський воєнний корабель «Все». В атріумі Закарпатської ОВА відбулося спецпогашення унікальної марки. Розпочали захід державним гімном України у виконанні заслуженого артиста України Олександра Садварія. Ми будемо погашати марку, яка є другою за рахунком в серії «Русський корабль іде». Перша марка, ну, я думаю, вже всі знали, всі про це чули, наробило чимало ажіотаж, був чималий ажіотаж, виявила велику зацікавленість колекціонерів, простих громадян. Тому наша ця марка, яку ми запускаємо сьогодні, вона є логічним продовженням першої марки. На ній, якщо ви подивитеся, вже немає крейсера «Москва», який, ну, в тому числі з легкої руки «Укрпошти» цієї промоакції пішов на корм рибкам. Тираж поштової марки в 5 разів більший за тираж першої марки цієї серії, що викликало чималий ажіотаж та попит як серед українців, так і за кордоном. Марка цьогоднішнього, яку ми сьогодні гасимо, вона буде випущена безпрецедентним тиражем, це 5 мільйонів. Тобто, ну, для розуміння, середній тираж любової поштової марки складає, ну, не більше 120-150 тисяч. Тобто це величезний тираж для того, щоб задовольнити всіх бажаючих, колекціонерів, простих громадян. Що варто відмітити, то те, що марка не буде виконана на ринок продаж одномоментно, щоб не створювати незрозумілого ажіотажу, черг і все решта. Тобто будь-який бажаючий громадянин може її отримати, ну, поступово, тобто через відділення поштового зв'язку, то що цього тижня буде репрезентовано 1,5 мільйона тираж, наступного І ще через тиждень ще 1,5 мільйона. Крім того, марки можна буде придбати і через електронні майданчики, через допомогою інтернет-торгівлі. Можна буде собі замовити, отримати, оплатити. Нова унікальна марка приурочена до потоплення російського крейсеру «Москва». Це знакова подія, яка підняла бойовий дух українцям. Сьогодні, в день погашення поштової марки «Русський воєнний корабль «Все», цій події рівно 40 днів. Це, напевно, найбільш знакова подія у нашій війні з Російською Федерацією. Якщо звернути увагу на сьогоднішню марку, де ми говоримо слово «певне», майже нічого не змінилося, але кажемо «все». Що це означає для мене? Не знаю, як для вас. Це означає, що сьогодні ми набагато впевненіші у тому результаті, у нашій з вами спільній перемозі, яка неодмінно буде. Нова марка символізує впевненість в перемозі України. І потоплення крейсеру «Москва» – це далеко не останній подвиг українських захисників.